В зоні АТО продовжуються обстріли українських позицій. Найбільш гаряче сьогодні було на Донецькому напрямку, зокрема в районі міста Авдіївка. Ворог практично щогодини з різних видів зброї наносив удари по цьому населеному пункту. 4 рази злочинці били по місту зі 120-мм мінометів, 3 рази – з танків. В 16:20 неподалік Авдіївки наші військові вступили у бій з піхотою противника. Напад було успішно відбито. Крім того, з 82-мм мінометів злочинці 4 рази обстріляли Піски, а в 17:20 бандформування завдали ударів зі 122-мм артилерії по позиціях наших військ в районі шахти Дутовка. На Маріупольському напрямку бойовики зі стрілецької зброї і мінометів 5 разів обстріляли селище Широкіно. Загалом, протягом дня з 7 ранку до 19 години вечора російсько-терористичні угруповання вздовж лінії бойового зіткнення 15 разів застосували міномети і гранатомети, 7 разів – стрілецьку зброю, 3 рази били з танку і 1 раз – з артилерії.